Отже, зараз така хороша новина надійшла від нашого міністра оборони. Дочекалися ми тих самих комплексів NASAMS, також прибули в Україну ЗРК Аспід. Наскільки ми, скажімо так, можемо прокачати цими системами наше ППО і що це за системи? Ну, по-перше, про NASAMS ми спілкуємося, зокрема з вами спілкуємося, ну де вже півроку. Ну, все, приїхали. Це дуже надійний комплекс, це дуже сучасний комплекс. Це, мабуть, найсучасніший комплекс з тих, що можуть потрапити до України сьогодні. Це спільна розробка норвезьких і американських виробників. Є така, ну, найбільш відома в світі фірма Raytheon американська. Вона розробляє фактично всі найкращі зенітно-ракетні комплекси. Протиповітряні і протиракетні. Це і комплекс Patriot, і, зокрема, оцей NASAMS. І оцей NASAMS безпосередньо прикриває Білий Дім Сполучених Штатів, тобто найбільш важливу ціль для будь-яких атак, будь-яких терористів. Тобто краще нема. Що можна про нього сказати? Це комплекс середнього радіусу дії. Якщо про IRIS-T, який до нас потрапив, який по безпілотниках взагалі працює 100% надійністю, проти ракет 85% надійності, то цей комплекс NASAMS з такими самими показниками надійності, він працює на відстань не 50 кілометрів в діаметрі, як IRIS-T, а на 100 кілометрів в діаметрі. Тобто вдвічі ширш охоплює і захищає територію України. Тобто два таких комплекси, умовно кажучи, можуть прикрити таке велике місто, як Київ. Я не сказав, що вони будуть прикривати Київ, але я кажу за діаметром охоплення. І захисту він може прикривати таке велике місто. Ми не знаємо, куди наше командування буде вважати за потрібне спрямувати ці комплекси, але це надійна річ. І що дуже потрібно, на що дуже потрібно зважати? Це сучасний комплекс, який працює в системі. Тобто він сам автоматично співпрацює з комплексом IRIS-T. Вони підходять, розуміють один одного, і вони можуть розподіляти цілі, повітряні цілі між собою. Тобто спільна система радіолокаційних станцій, вони там десь 200 цілей можуть супроводжувати радіолокаційно, і далі комплекси поміж собою розподіляють. NASAMS бере ті, що дальні і більш швидкі, IRIS-T бере те, що ближче, і в комплексі вони працюють дуже надійно. Оці аспіди, що це таке? Про них дуже мало говорили. Аспід – це ракета. Це не комплекс, це ракета. Безпосередньо зенітна ракета, достатньо надійна, достатньо перевірена, якою може укомплектовуватися різні зенітні комплекси. Зокрема, той самий NASAMS. Він може мати ракети Аспід, комплекс одне, ракета інша. І такий комплекс нам теж обіцяє, комплекс Хок, він теж може використовувати ракети Аспід. Це достатньо сучасна ракета, яка може перехоплювати не тільки літаки, не тільки безпілотники, а і крилаті, і навіть балістичні ракети. Це дуже хороша ракета. Так, особливо в контексті новин, які з Ірану до нас можуть надійти, ми про це трошки згодом поговоримо. Пане Олександре, буквально, якщо от зараз, знаєте, чи можна на пальцях пояснити, зараз здебільшого ми закривали своє небо тими старими С-300, так, які у нас були на озброєнні. От а в чому принципова відмінність з тим, що до нас зараз надходить? Ну, С-300 – це протилітаків. Це протилітаків. Він і створювався як протилітаків. І ракети, вони спеціалізовані на перехоплення саме літаків. Літак – це відносно велика ціль для протиповітряної оборони. Ну, він там має 13-17 і більше метрів довжиною, там в нього величезний розмах крил, тобто його радіолокаційні системи перехоплюють і засікають достатньо надійно і здалеку. І ця ракета, вона може там, найсучасніші модифікації ракети С-300, вони можуть літіти аж на 200 кілометрів, тобто перехоплювати здалеку. Але проти ракет, проти крилатих ракет, не кажучи вже про балістичні ракети на зразок Іскандерів, або оцих іранських ракет, про яких ми теж поговоримо, от тут надійність комплексу С-300 значно менша.
Тобто це попереднє покоління. А коли ми кажемо про Айрісті, Насамс, Петріот і далі, це вже більш сучасні. Вони спеціалізовані саме на перехопленні ракет. Зрозуміло. Ну що ж, бачимо, що так, новини дійсно хороші. Тут, знову ж таки, дуже, знаєте, в контексті цього новина від британської розвідки про те, що боїться Росія до нас літати і не здобуде перевагу повітря в найближчі місяці. Чи це забезпечено лише поставкою цих сучасних ППО? Чи тут варто говорити про такий теж комплексний підхід до захисту нашого повітря? Саме про комплексний підхід. Саме про комплексний підхід, ну, це не таємниця ніяк. Вони з самого початку, агресор з самого початку, намагалися зруйнувати нашу систему ППО. І перші ракетні удари були якраз по радіолокаційних станціях. Зокрема, під Броварами, це потужно, всю Україну перекриває радіолокаційні станції. Вони намагалися знищити ці комплекси С-300, С-200, які в нас є комплекси військової протиповітряної оборони БУК. І якщо б це вдалося, а це не вдалося, тому що ну, ми були попереджені, і літаки змогли встигли підняти з аеродромів, і вони не були знищені на землі, а ті радіолокаційні станції і протизенітні комплекси, вони мобільні, вони зрушили з місця, тобто були переведені на інше місце і не були вражені. І отримання от цієї переваги, повної переваги в повітрі, яке ставилося за мету агресором, а далі, якщо б ця мета була виконана, досягнута, тоді ми, на жаль, мали би коврове бомбардування всіх наших великих міст. І було б те саме, що в Алеппо. І це було б дуже страшне. Але цього не вдалося на початку війни. Далі почали надходити не тільки от такі великі комплекси, а Айрісті, чи Насамс, чи якісь інші. С-300 нам теж, колишні радянські країни, нам передають. Ми отримали велику кількість стінгерів, Старлікс, інших протиповітряних засобів, і це повністю зруйнувало будь-які надії рашистів на отримання переваги на отримання переваги в повітрі. Тобто зараз це неможливо абсолютно. Ми посилюємо нашу протиповітряну оборону, в нас з'являються більш новітні комплекси, і головне, наші зенітники, вони мають величезний досвід. Вони мають вже величезні, дуже гарні навички. Тобто вони вміють працювати по цих цілях, які запускають по нас агресор. Тобто зараз казати про якусь там теоретичну можливість, що вони можуть отримати перевагу в повітрі, ну це абсолютно неможливо. Не так, мистецтвом наших захисників, наших операторів ППО всі захоплюються, і наших пілотів весь світ зараз. А пане Олександре, про іншу також тему хотілося поговорити. Зараз, ну, власне, це вже останнім часом достатньо довго кажуть про те, що є загроза підриву Каховської гідроелектростанції, дамби, постраждають тоді і Крим, і позиції росіян. Так вважають, зокрема, Енергоатомі. Отже, на думку українських енергетиків, насамперед постраждають Крим і позиції ворога, що фактично підтверджує слова секретаря Ради національної безпеки Олексія Данілова, який у інтерв'ю британському телеканалу Sky News передбачав, що в разі такого розвитку подій тимчасово окупований Крим залишиться без водопостачання років на 10-15, а можливо і назавжди. А оточильник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Буданов заявив, що підрив окупантами Каховської дамби лише на 2 тижні сповільнить контрнаступ Збройних сил України. От скажіть, будь ласка, чи є взагалі зараз для рашистів, для окупантів, які залишаються зараз на півдні, доцільність якась військова робити цей теракт? Ну, чесно кажучи, я дуже скептично до цього відношуся, тому що це не має жодної військової, розумної військової мети, абсолютно безглузда подія, якщо підірвати цю дамбу, ракетами її зруйнувати, тобто українська сторона взагалі технічно не може, оце достатньо потужна дамба, можуть її підірвати виключно окупанти, але цей підрив буде проти них, тому що вони знаходяться на лівій частині Дніпра, там вони будують потужну оборону, вони потенційно готові залишити праву
частини Херсону, той, що на правому березі Дніпра знаходиться, потенційно готовий у залишення. Ну, там, умовно кажучи, дати бій, але ліву частину вони не збираються віддавати без серйозного бою. Якщо вони підірвуть дамбу, то в першу чергу затопить безпосередньо оці оборонні позиції рашистів. Ну, абсолютно безглузда затія. Є певне припущення, що вони на той випадок, українські війська будуть наступати, і ми їх там загонимо в котел на правому березі і почнемо наступати на лівий берег. Ось тоді вони там будуть відступати, трапити фактично в напрямок Криму. Ось тоді за собою вони можуть підірвати дамбу, щоб певним чином спинити наші війська, щоб вони їх не переслідували під час їхнього відступу і нашого наступу. От тут таке щось може бути. Але наше військове командування добре про це знає. Я абсолютно впевнений, що якраз в планах нашого наступу і звільнення Херсону все це враховується нашим командуванням. Тобто все ж таки вони можуть на це піти, аби уповільнити, як вони вважають, контрнаступальні дії, але чи це допоможе? Переслідування. Це може якось дійсно забуксувати? Да ні. Наші про це знають. Вони до цього готові, і вони не будуть безглуздо залазити в цю пастку, щоб їх там змило водою. Ну, звісно, ніхто на це не піде. Я ж кажу, інформація, яка відома, вона обов'язково враховується. Надії на те, що якимось чином, якимось підривом терористичним актом може бути зупинити наступаючі українські війська, ну, це безглузда надія, безпідставна. Будемо сподіватися, що все ж таки стане розуму цього не робити. І ще одна дуже цікава новина з'явилася саме про те, що два русських воєнних корабля, саме які мали атакувати Україну, вже не дочекалися цієї нагоди, декілька місяців чекали, повернулися до місць базування. Туреччина не пропустила їх у Чорне море. Ракетний крейсер Тихоокеанського флоту РФ «Варяг» та великий протичовновий корабель «Адмірал Трібуц» 9 місяців чекали у Середземному морі, аби пройти у Чорне море, атакувати територію України, але таке тривале очікування їм не допомогло. Туреччина, яка на початку ще повномасштабного вторгнення заборонила прохід російських воєнних кораблів через протоку Босфор, не пропустила ці судна. Тепер вони повертаються на далекий схід до своїх місць базування, аж у Владивосток. І також тут, знаєте, згадується новина цих вихідних про те, що носії ракет «Калібр» з Чорного моря пішли. Ну, правда, не факт, що вони не пішли за тими самими «Калібрами» завантажуватися. Але як це може зараз, ну, наскільки ця новина важлива зараз, як це може ситуацію на морі теж зараз, ну, не знаю, навряд чи змінити, так? Але те, що вони не дочекалися цього і все ж таки пішли Середземного моря, це ж теж багато про що каже. Ну, була надія якось виторгувати у Турції, там, маючи певні відносини з Ердоганом, який хоче бути посередником, миротворцем і все таке інше, набирає політичні очки, залікує очки якісь там в політиці, що домовити, щоб Турція пропустила через проливи, яка вона контролює за історичною певною угодою. Чому це потрібно було? Після того, як флагман російського Чорноморського флоту Москва, крейсер Москва, пішов за відомою адресою, російський флот у Чорноморському регіоні, він залишив без прикриття з повітря. Оцей крейсер Москва, якраз він був, ну, фактично великою такою протиповітряною батареєю, яка захищала увесь Чорноморський флот від наших ракет, від літаків, від безпілотників. Вони зараз нема. Вони хотіли якимось компенсувати цю втрату. Тобто пригнати туди інші кораблі, які могли б виконувати саме цю функцію. А також вони могли виконувати функцію якраз стартових площадок для крилатих ракет «Калібр». Їм зараз вистачає не тільки ракет «Калібр»,
вони не те, що повністю вичерпані, але на 80% вичерпана кількість цих ракет. Але в них не вистачає і носіїв, з яких можна запускати ці ракети. Оці крейсери і допоміжне судно, які вони намагалися проштовхнути через проливи, через Дарданели і Босфор, вони певним чином покращили ситуацію і напади на Україну ракетні були більш потужні. Цього не сталося. Тобто вони повернулися, і зараз ми маємо мінімальні можливості з точки зору атаки за допомогою крилатих ракет з боку рашистів. З іншого боку, ми ж бачимо те, що відбувалося в бухті Севастопольській. Ми маємо можливість за допомогою і безпілотників, і інших засобів атакувати безпосередньо флот в найзахищеному місці. Це дуже добре, і це дає певні надії на те, що ситуація в Чорноморському регіоні, в Чорноморському басейні все більше переходить під контроль саме України. А так, це дуже важливо, і це прекрасна новина. От натомість ви вже згадали про те, що залишилося не так багато зараз у нашого ворога запасів арсеналу порівняно з тим, що було на початку цього повномасштабного вторгнення. От із 24 лютого російська армія через ці постійні обстріли, кажуть, вже серйозно виснажила свої запаси ракетних озброєнь. На сьогодні Збройні сили РФ вже використали 80% своїх сучасних ракет. Отже, зокрема, якщо говорити про «Іскандери», то на озброєння окупантів лишається 120 одиниць. За даними ГУР Міністерства оборони України, у планах Кремля якраз придбати в Ірану балістичні ракети «Фатех» та «Зольфагар» і відправити їх повітрям до Криму, морем до російських портів на Каспійському морі. Далі цитуємо, знаємо, домовленості вже досягнуті. Про це заявив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. І тут так дуже, знаєте, питань декілька одразу виникає. Ну, по-перше, що вичерпано запаси, так, що буде, якщо не поставлять все ж таки ці ракети? І, по-друге, наскільки ми зараз можемо перешкодити тому, що відбувається, бо бачу, що і засідання Єврокомісії на цю тему було, і загалом дуже багато зараз уваги прикуто до передачі Іраном озброєння до Російської Федерації. Отже, чи можна цьому запобігти? Треба цьому запобігти, тому що ці ракети, це саме балістичні ракети, не крилаті. Крилаті ракети літять з невеликою швидкістю, здебільшого вони літять зі швидкістю звуку, це 1200 кілометрів на годину. Є там трошки більше, трошки швидше, але балістичні ракети – це 5-7 тисяч кілометрів на годину. Вони значно швидші і вони більш небезпечні, тому що вони швидко потрапляють до цілі, і от ця траєкторія зниження, вона по неї йде, ракета по неї йде там десь приблизно хвилину. Тобто практично немає часу, щоб її засікти і перехопити достатньо ефективно. Тобто це величезна проблема. «Фатех-110» – це базова ракета. Вони мають там десь 5 модифікацій. Їх почали випускати вони на озброєнні в Ірані з 2002 року. І далі вони їх постійно модифікують, там покращують якісь характеристики, все таке інше. «Фатех-110» – теж 300 кілометрів. Але зазвичай за східною традицією вони там дещо прибільшують. Тобто не 300, але 200 вона має дальність і 300 кілограмів вибухівки несе з собою. А от «Зольфагар» – це модифікація, збільшена модифікація «Фатех-110», і він несе 500 кілограмів вибухівки, і дальність, вони заявляють, 700 кілометрів, ну, принаймні, 500 кілометрів вона пролетіти може. Проблема в тому, що саме «Зольфагар», це достатньо потужна ракета, він має систему з розділяючими головними частинами. Тобто ракета там 13 метрів довжиною, і достатньо легко засікти протиповітряними засобами. А якщо відділяється головна частина, то це конус з діаметром там на початку 60 сантиметрів і довжиною 1,5 метри всього. Тобто її засікти значно складніше і перехопити її значно складніше. Тому найкращий варіант, якщо дипломатичними
і військовим дипломатичним зусиллям, і військовим тиском на Іран буде досягнуто домовленості, що вони взагалі не будуть туди потрапляти. Другий варіант, якщо за допомогою наших союзників виробництво цих ракет буде знищено. Ізраїль, зокрема, має таку можливість, і він таку можливість використовував неодноразово. І треба розуміти, що ці ракети вони можуть бути спрямовані не тільки на Україну, а й на Ізраїль, на Саудівську Аравію, на Об'єднані Арабські Емірати, на інші країни Близького Сходу. Тобто це спільна проблема. Третій варіант, який дуже потрібен. Якщо виникає загроза постачання цих ракет, і вони, мабуть, що будуть базуватися десь в Криму, або десь там на території Росії поблизу України, то нам терміново потрібні американські ракети, а так МС, які здатні діставати стартові позиції оцих ракет на території Росії або на території окупованого Криму. Я абсолютно переконаний, що якщо виникне така ракетна дуель, то ми її обов'язково виграємо. Тому що і американські ракети більш точні, вони більш технологічні, і головне, рівень наших ракетників, він значно вищий, бо вони мають досвід і практику, він значно вищий, ніж у тих російських ракетників, які будуть тільки вивчати, там, пристосовуватися до цих іранських ракет. А наші ракетники вже з Хаймарсом, а це одна і та ж сама система, атак МС, це ті ракети, які стартують з позицій Хаймарсу. Так от з Хаймарсом наші ракетники вже на ти, і вони можуть абсолютно точно, вчасно, влучно, ефективно працювати проти цих стартових позицій іранських ракет. От загалом весь цей комплекс, політичний тиск, можливість знищення виробництва і сучасні ракети, вони допоможуть нам захиститися. Але якщо вони потраплять, проблема буде певним чином достатньо загрозливою. Тому що 1000 ракет, про які йде мова, це фактично третина всіх тих ракет, які полетіли на Україну з початку війни. Ну, так, звичайно, що тут набагато важливіше саме по місцях, звідки ці ракети летять, наносити удари, не збивати у повітрі. Ну що ж, можливо, до цього ми теж дійдемо. Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі.